Знизити споживання електроенергії зараз мають міста, приватні споживачі, підприємці. Проте, якщо відімкнути світло в лікарнях, це може мати непоправні наслідки. Чи мають медзаклади резервні джерела живлення? Про це і не тільки. Про це ми поговоримо зараз із Віктором Ляшком, міністром охорони здоров'я України. Пане міністре, добрий вечір. Вітаю, бажаю міцного здоров'я. Дякую, навзаєм. Зараз по всій країні відбуваються відключення електрики. Розкажіть, будь ласка, наскільки успішно вдається уникати знеструмлень у лікарнях? Наскільки вони забезпечені генераторами, наприклад? На початку я хочу також звернутись до всіх українців з проханням економити електроенергію, оскільки кожен не включений бойлер, праска, чайник в даний конкретний момент допомагає забезпечити стабільність електромережі і забезпечити енергоживлення закладів охорони здоров'я, а в закладах охорони здоров'я безперебійну роботу приладів, які забезпечують підтримку життя людей, що перебувають на апаратах штучної вентиляції легень, що підключені до інших систем життєзабезпечення, наркозно-дихальна апаратура, світильники в операційні. Все це потребує живлення і це все рятує життя людей. Щодо діяльності закладів охорони здоров'я. Так, нам зручніше, набагато зручніше працювати при підключеному центральному енергоживленні. Водночас, ще з 2020 року, коли в рамках перейшли на другий етап реформи, і всі стаціонари контрактували з Національною службою здоров'я України, серед вимог, які, щоб заключити контракт з НСЗУ, була наявність дизель-генератора, який повинен забезпечити роботу критично важливих відділень лікарні. Водночас, після того, як відбулась перша окупація, зокрема, і як не окупація, а скільки блокада міст, зокрема і Чернігова, коли в нас були проблеми з постачанням енергоживлення, ми зрозуміли, що не вистачає тих потужностей генераторів, які були в свій час в закладах, і вони могли забезпечити там роботу тільки операційної чи відділення інтенсивної терапії, а весь потужний заклад багатопрофільної лікарні не вистачало того дизель-генератора. Тому вже за період війни ми додатково привезли майже 400 потужних дизель-генераторів, централізовано закупили і з міжнародними партнерами відпрацювали. Зараз на додатково везується ще 100 потужних дизель-генераторів завдяки співпраці з Всесвітньою організацією охорони здоров'я. І окремо ми ще раз переглянули повністю по всіх закладах і закупимо близько 1100 дизель-генераторів для 366 закладів охорони здоров'я. І знову ж таки більш економічних по витрачанню дизельного пального, але більш потужніших по генеруванню електроживлення. І останні ці два тижні, коли російські терористи активно б'ють по енергоживленню, наша система, медична система пройшла такий стрес-фактор і в жодному закладі не відключило світло. Тобто автоматично спрацювали всі дизель-генератори і це досягнуто завдяки оцій підготовці, яка була проведена за останні два роки. Пане Вікторе, от зараз ви закликали максимально економити на споживанні енергоресурсів. Ми теж у марафоні постійно до цього закликаємо українців. А скажіть, а як із медзакладами? Чи є там взагалі якісь можливості для економії? Дивіться, питання. Медзаклад – це не той заклад, в якому потрібно економити електроенергію саме в частині, що стосується систем життєзабезпечення і лікарні, і систем, які підтримують життя людей, які перебувають в лікарні, в тому числі в відділеннях інтенсивної терапії. Водночас ми розуміємо, що також використовуються і побутові пристрої, ті ж самі електрочайники, з настанням холодів використовуються обігрівачі, тому і сьогодні проведена була чергова селекторна нарада з керівниками структурних підрозділів обласних державних адміністрацій за моєї участі, де ми ще раз подивились і про стан підготовки до опалювального сезону,
сезону, бо централізоване опалення, яке запрацює в лікарнях, значно також зменшить побутове енергоспоживання медичними працівниками, а також пацієнтами, які перебувають в даних закладах охорони здоров'я. Всі ми стараємось економити електроживлення і всі ми стараємось працювати для того, щоб якомога швидше наблизити перемогу України над російським агресором. Ви щойно згадали опалювальний сезон, він уже розпочинається і обіцяє бути, мабуть, найскладнішим за всі часи. Розкажіть, будь ласка, як готується до опалювального сезону медична сфера, які є стратегії реагування на різні ситуації розвитку подій? Медична сфера, вона готується разом з органами місцевого самоврядування в комплексі і в закладах, в яких є альтернативні джерела теплопостачання, зокрема палети, котельні на твердому паливі, то забезпеченість саме цими матеріалами для опалювання вже в районі 90-95%. Те, що сьогодні було озвучено на селекторній нараді від керівників. Тому, в принципі, ми розраховуємо пройти цей опалювальний сезон, але ми ж також залежні і від централізованих котелень, закладів охорони здоров'я. Тому і тут виникатимуть проблеми, такі як і у всіх людей, в разі якщо російські терористи будуть продовжувати ці цілеспрямовані обстріли. Окремі питання, які ми постійно також ще додатково опрацьовуємо, це коли відключається енергоживлення, це ж не тільки робота, ну, наприклад, там апаратів штучної вентиляції легень чи наркозно-дихальної апаратури. Велике питання ще й до роботи очисних споруд, каналізаційно-очисних споруд, які також підпитуються від живлення. І тут питання ще інфекційної безпеки, вчасності цієї всієї роботи. Тому я вам скажу, що проводиться величезна робота, яка, можливо, на перший погляд непомітна для того, щоб заклади охорони здоров'я продовжували функціонувати як єдиний організм і надавати ту медичну допомогу, якої потребують сьогодні українці. Ну і ще одне запитання, пов'язане з війною, яка завдає шкоди не лише фізичному, а й психічному здоров'ю. Але водночас надавати таку допомогу зараз складніше, адже є нагальніші нібито проблеми. Чи немає нагальніших? Наскільки важливо взагалі зараз турбуватися про психічне здоров'я і які умови для цього створені у нас в державі? Так, це психічне здоров'я, це окремий блок і пріоритет в роботі Міністерства охорони здоров'я і медиків, а також і всіх психологів, які знаходяться поза системою охорони здоров'я. За період війни в закладах охорони здоров'я вже близько 660 тисяч українців отримали психологічну підтримку і допомогу різного ступеню. Окремо працюють і психіатри, бо декому потрібна буде психологічна допомога, декому вже і допомога психотерапевта і психіатра. І близько 100 тисяч отримали і стаціонарну, 100 тисяч людей отримали стаціонарну психіатричну допомогу. Окремо в програмі «Доступні ліки» є ряд препаратів, які за електронним рецептом від сімейного лікаря можна отримати для того, щоб пролікувати певні зміни в стані психічного здоров'я. І загалом за період війни таких рецептів було виписано понад 74 тисячі на суму понад 15 мільйонів гривень. Це сума, яка компенсована державою в програмі «Доступні ліки». Людина з рецептом приходить до аптеки, в аптеці віддають препарат, а держава відшкодовує цій аптеці. Тому я раджу всім, в кого є певні симптоми, звертатися за допомогою до свого сімейного лікаря. В разі, якщо ви вимушено переселена особа і ваш сімейний лікар залишився на території, або ви не знаєте, де він знаходиться, то сьогодні на період воєнного стану ви можете звернутися до найближчого сімейного лікаря, який є поруч з вами, і отримати таку ж саму допомогу, як і в свого сімейного лікаря, з яким у вас до цього була підписана декларація
В разі, якщо ви не знаєте, де є сімейний лікар, ви можете звернутися на гарячу лінію Національної служби здоров'я України 1455 і вам підскажуть найближчу точку до вашого місця перебування, де можна отримати допомогу сімейного лікаря, а також психологічну консультацію або підтримку. Пане Вікторе, я вам дуже дякую, що ви знайшли час поговорити з нами. Я знаю, що з часом у вас дуже важко. А нагадаю, це був Віктор Ляшко, міністр охорони здоров'я України.